давайте я насамперед почну все з іншого. Мені видається, що потрібно насамперед визначити, які є критерії перемоги чи не перемоги. Бо мені видається, що слід все ж таки констатувати, що після цих виборів основний переможець – це є український народ. Вибори, незалежно від того, що я тут почув, вони відбулися. Вони дали можливість все ж таки поміняти ситуацію в Україні. Вони також показали, що Україна, український народ хоче відмовитися від свого комуністичного минулого. Я думаю, що це є ознака перемоги, що вперше за історію молодої української держави в цьому парламенті не буде представників комуністичної партії. Другий критерій перемоги. В цьому парламенті, незалежно від того, що по різним політичним силам балотувалися колишні політики, такі як я, все ж таки перевага була віддана молодим обличчям, перевага була віддана, я би навіть сказав, молодим моральним авторитетам, які зможуть все ж таки представити нове обличчя України, не тільки перед українським народом, але також перед взагалі всім світом. Ну да, парламент у нас обновився на 56% по предварительному. Але тут не тільки сама якість цих людей, які фактично здійснилися. Роман, ви ж теж согласитесь, що от за цими молодими людьми це був баласт, на якому виплили тільки старі лица, які прикривались людьми з Кембриджа, комбатами, ну і якби обновлення влади. Мені важко погодитися з тезою, що хтось прикривався з комбатами. Якраз коли я говорю про моральні авторитети, я в першу чергу маю на увазі тих, які віддають своє життя за Україну на передові. Мені видається, що український народ все ж таки сприйняв цю тезу, що той, хто готовий пролити свою кров, він повинен визначати політику цієї держави. І в цьому парламенті ці люди будуть, я вважаю, дуже основним таким фактором у визначенні політики України на майбутнє. Бо вперше в історії молодої української держави, крім того, що ми не маємо комуністів, ми маємо представників фактично тої касти українського народу, яку, я думаю, що ми можемо абсолютно сміливо називати героями. Вони є тепер представниками українського народу в самому парламенті, в самому найвищому законодавчому органу. Я вважаю, що це є перемога. Є надія, що цей парламент, нарешті, займеться країною. Тому що було відчуття, що старый парламент, недееспособный, это последнее препятствие на пути реформы. Вот, наконец, сейчас мы проведем досрочные выборы, и у нас, наконец, будет парламент, где будет, скажем так, проевропейское большинство, которое черпает свою легитимность, или, скажем так, пытается черпать свою легитимность из источника под названием Майдан. Но вот, смотрите, все хором говорят, что первое разочарование, что вместо обещанного стремительного подписания коалиционного соглашения и быстрого формирования коалиционного правительства, и, по крайней мере, там объявления, кто министр, понятно, что парламент еще должен собраться, надо выбрать спикера, да, но ведь в политике некоторые вещи можно делать и не дожидаясь формальных процедур. Мы видим, что затянулись кулуарные закулисные переговоры, и, похоже, опять мы возвращаемся к истории про партийные квоты, про то, кто какую клеточку в этой шахматной доске заполняет. Нет такого ощущения? Мне видається, что это, швидше всего, попередние, возможно, даже надуманные висновки журналистов. Я не хочу критиковать тут журналистов, но я переконаний в том, что в первую очередь... Да мы привычные, мы всегда во всем виноваты. Не, я власне кажу, что я не хочу звинувачувати. Я думаю, что просто есть певные очікування. Але люди повинні зрозуміти, що якщо ми дійсно хочемо мати уряд і парламент, які будуть працювати на реформи, які будуть працювати на те, щоб змінити цю державу... Ну, вже на початку декабря, говорять, вже виглядить ситуація так, що це може надовго затягнути. Мова йде про достатньо комплексний документ, який мав би бути прийнятий, який мав би визначити дорожню карту діяльності не тільки уряду, але й також самого парламенту. Документ опублікований навіть, але як-то немає бажаючих, не стоїть черга броситися його підписувати. Я б не сказав. Ви впевнені, що зараз цей питання затягується тільки тому, що саме документ готується, а не портфелі ділять? Так, я в цьому переконаний. І поэтому виходять к общественности не с одним общим документом, а с несколькими. Я не знаю про якісь багато... Яценюк представляє свій, президент представляє свій. В Яценюка там є швидше всього перелік законопроєктів, який потрібно прийняти.